прямому ефірі новини у студії Тетяна Мендель. Вітаю. У цьому випуску про таке. Реабілітацію 89-річного Івана Мирона сьогодні обговорили в Закарпатській облдержадміністрації. Книгу із назвою «Донос» презентував сьогодні закарпатський письменник Олександр Гаврош. Реабілітацію 89-річного Івана Мирона сьогодні обговорили в Закарпатській облдержадміністрації. Чоловік 25 років провів у радянських в'язницях і таборах. Його звинувачували у причетності до повстанського підпілля та збройному нападі на сільраду у 1951 році. Детальніше про це – далі у сюжеті. Обговорення щодо реабілітації Івана Мирона сьогодні в Закарпатській облдержадміністрації провели вперше. У 2018 році парламент прийняв поправки до закону про реабілітацію жертв політичних репресій. Відповідно до них, тепер питання реабілітації має розглядати регіональна комісія, і опісля передає справу на розгляд до національної комісії. Для мене особисто, от, що він говорить, яка була мотивація нападу на сільську раду. Все, ну, це чисто для мене. Він член, я є заступник голови товариства політв'язнених і репресованих. Ми це питання обговорювали, коли готували матеріали для президентської. Да, і йому задавали то ж саме питання, таке ж саме питання задавали. Яка мотивація? Він сказав, я жив для України. І далі буде жити для нього. Це його слова, які були сказані. Під час засідання у прокурора Людмили Сорохман виникли питання, чи справді Іван Мирон був членом УПА і може бути реабілітований відповідно до закону. Це не справа. Це копії судових рішень. Ні, а фотокопія? Ви казали, що є фотокопія. Фотокопія є. Розумієте? Фізично не можна це все стрілити, тому що там 9 томів справи. По вироку явно запишу, що він бандит УПА ООН. Йому пришили бандитизм і злодійство і так далі. Хоча, як ми вже написали в протоколі і так у пропозиціях, у нього немає крові на руках. Він чесно відсидів 25 років. У колоніях ГУЛАГу, в таборах ГУЛАГу. Журналіст Василь Ільницький кілька років досліджував життя і засудження Івана Мирона. У 2014-му він опублікував статтю «Досі не реабілітований» у всеукраїнській газеті «День». Людина просиділа у таборах від дзвінка до дзвінка. Він ні разу не звертався ні за помилуванням, ні з іншими речами. Він відбував покарання у найстрашніших місцях. Це, зокрема, у Горлагу, за полярним колом. Мене вражало, що чому майже 30 років державній незалежності України Іван Мирон присвятив все своє свідоме життя боротьбі за державну незалежність України, а в цій країні він є злочинцем по законах комуністичної імперії, проти якої він все життя боровся. Прокурор Людмила Сорохман до 7 березня має опрацювати всі документи у справі. Того ж дня, за словами Романа Децика, пропозицію щодо реабілітації Івана Мирона передадуть на розгляд Національній комісії. Ужгородці можуть обрати місце розташування монумента «Свіча пам'яті» шляхом публічної консультації. Про це повідомила прес-секретарка Ужгородської міськради Алла Кохан. До 17 березня можна обрати місце для пам'ятника з 6 запропонованих варіантів, які ви бачите на екрані. Зробити вибір можна, зокрема, на сайті міської ради у рубриці «Публічні консультації». Нагадаю, обрати місце пам'ятника шляхом обговорення з громадськістю вирішили 6 лютого під час засідання Науково-художньої ради. Тоді зібрались через петицію про переміщення скульптури, яка набрала необхідну кількість голосів для розгляду міською радою. Монумент «Свіча пам'яті» київського скульптора Ігоря Гречаника встановили в Ужгороді біля медичного факультету УЖНУ 23 листопада минулого року напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору. Двоє закарпатців, які потрапили до лікарні внаслідок ДТП в Івано-Франківській області, зараз знаходяться в задовільному стані. Про це розповів заступник головного лікаря з медичної частини Снятинської центральної районної лікарні Сергій Зіньківський. Двоє чоловік, ті, що Закарпаття, планували поїхати на лікування, продовжити лікування по місцю проживання, задовільному, в принципі, стані.
Нагадаю, аварія сталася вчора близько 21 години в Снятинському районі. Внаслідок зіткнення трьох автомобілів 27-річний житель Закарпатської області, який керував автомобілем «Шкода», загинув на місці ДТП. Двоє закарпатців, пасажири його авто, потрапили до лікарні. Також травмувалися 51-річний житель Чернівців та троє жителів Буковини віком 16, 51 та 45 років, які їхали в автомобілі «Мерседес». Про це сьогодні повідомив слідчий Нацполіції в Івано-Франківській області Руслан Субботник. Відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох транспортних засобів. Водій автомобіля «Шкода» Октавія, виконуючи маневр обгону, виїхав автопоїзда на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем марки «Мерседес Віто». Внаслідок зіткнення автомобіль «Шкода» Октавія відкинуло частково на свою смугу, де він ще зіткнувся із автопоїздом, якого виконував маневр обгону. За вказаним фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження. Двом ужгородцям, які побили чоловіка та закрили його в багажнику автомобіля, ужгородська прокуратура оголосила про підозру у вимаганні та незаконному позбавленні волі. Автомобіль, у якому знаходилися 25- та 23-річні чоловіки, поліцейські зупинили вчора у селі Галич. Під час перевірки авто правоохоронці виявили в багажнику 26-річного ужгородця. Про це сьогодні розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Мандзулич-Іванова. Автомобіль «Мазда», поруч з яким перебували двоє громадян, чия поведінка здалася патрульним підозрілою. Було вирішено перевірити даний транспортний засіб. У ході його перевірки у багажному відсіку автомобіля було виявлено людину з пакетом на голові та зв'язаними руками. Викликали слідчу оперативну групу, яка встановила, що 25-річний, а також 23-річний ужгородці незаконно поневолили дану особу, 26-річного ужгородця. Книгу із назвою «Донос» презентував сьогодні закарпатський письменник Олександр Гаврош в обласній бібліотеці імені Потошняка. У ній йдеться про життя Тараса Шевченка та його участь у Кирило-Мефодіївському товаристві. На презентації була наша знімальна група. За жанром книга – історичний детектив, каже автор Олександр Гаврош. Ця книжка про тих людей, які є обличчям України в 19 столітті. Це Тарас Шевченко, це Микола Костомаров, це Пантелеймон Куліш. Це також люди, які особлювали владу в Україні, зокрема генерал-губернатор Бібіков київський, це і цар Микола Перший, це і жандарми, керівники. Тобто це книжка про епоху. В романі йдеться про життя Тараса Шевченка в період його участі в Кирило-Мефодіївському братстві. Книга піднімає вічні питання – мораль, чесність, послідовність, витримка, коли не можна себе зрадити, а деколи десь життя продовжується і люди доносять одне на одного, хоча не є такої ситуації, що мусило. Ну і оця книжка, власне, про це. Ну, ця тема актуальна, ну, Шевченко ж наш однозначно лідер, дуже цікава особистість, безперечно. І, що цікаво, Сашко подав його не трафаретно, там сумний з вусами, а це веселий молодий чоловік, який ходить, співає. Мені десь навіть читаючи, я, до речі, роман дуже цікаво, легко написаний, я його прокупнув за один день, зранку до вечора. І хочу сказати, що мені десь трішки нагадало таку сценічну постановку. Мабуть, я так знаю, що, мабуть, Сашко ще писав і сценарій до ювілею Шевченка, так? І десь з нього і цей зробив цей твір. Тому що Шевченко ходить, співає, і це мені нагадало десь там чи «Москаль-чарівник», чи там «Наталку Полтавку». Такими були головні новини на цей час. На все добре.